Ну що, друзі, ми знову повернулися до вас і знову ж таки не самі, як обіцяли, до нас прийдуть гості з патрульної поліції. Вони це і зробили, тож представляю вам Інна Рудай, старший інспектор відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, та Олександр Ковальчук, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху цього самого управління. Доброго ранку, раді вітати вас в нашій студії. Будемо говорити про серйозні важливі речі, зокрема, я думаю, почнемо про набір. Розкажіть, чи триває він ще, пані Інно? Слава Богу, триває ще набір до управління патрульної поліції вже в колишньому містах Ужгороді та Мукачеві, тому що зараз вже по-новому називається наше управління, управління патрульної поліції в Закарпатській області. Ну, то ми розширилися, так? Ну, ми ж обслуговуємо не тільки Ужгород і Мукачево, півзакарпатської області. Зараз вже наразі йде 7-ма хвиля набору, тому що набір постійно здійснюється в зв'язку з тим, що багато людей переводяться в інші якісь підрозділи Національної поліції України. Ну, які взагалі вимоги до тих, хто хоче потрапити у ваші лави? Вимоги – це, по-перше, вік. Від 20 років до 35. Це повна загальна середня освіта, тобто, щоб потрапити в патрульну поліцію, не обов'язково мати вищу освіту, достатньо мати шкільний атестат. Володіти українською мовою, бути громадянином України і все. А фізична підготовка? Ну, фізична підготовка вже перевіряється на одному з етапів відбору. Тобто для того, щоб взагалі потрапити в патрульну поліцію, перш за все потрібно подати електронну заявку на сайті patrolpolice.gov.ua, тобто офіційний сайт патрульної поліції. Дуже все легко і просто, там вибиває зразу жовте таке віконечко, заповнити анкету, і кандидат вибирає собі посаду поліцейській патрульної поліції і територіальний підрозділ, безпосередньо у Жорт-Мукачево або Закарпатська область, як уже зараз буде по-новому, і заповнює всі свої персональні дані, там паспорт, ім'я, прізвище і так далі. Ну, а які взагалі етапи підготовки є? Ви казали, що на одному з етапів, які взагалі вони є? Так, з чого починається, коли вже погодили, тебе запрошують на ці всі процеси? З чого починається, чим завершується? Значить, повідомлення приходить на електронну пошту кандидата, обов'язково це має бути електронна пошта українського зразка. І в повідомленні йде чіткий перелік документів, які потрібно принести до нас, це в першу чергу. І після того відбувається поетапно відбір. Тобто перший етап – це у нас проходить тестування. 60 питань – тест загальних навичок, тобто перевірка IQ, і 60 питань на знання законодавства. Це закон України про національну поліцію і Конституція України. Ну, в принципі, такі питання достатньо легкі, що достатньо перечитати один-два рази, не треба там вивчати на пам'ять це. І після цього, якщо людина здає мінімум на 25 балів кожний з цих тестів, запрошення приходить на наступний етап – військово-лікарську комісію. Тобто мусять спочатку перевірити фізичний стан, щоб можна було допустити потім до здачі нормативів по ФІЗО. У дівчат свої нормативи, у хлопців свої нормативи. Біг кілометр і 100 метрів для обох, для жінок і для чоловіків, а для жінок ще йде додатково віджимання, а для чоловіків комплексна силова вправа. Тобто 30 секунд качає прес, а потім 30 секунд піджимається і береться загальна кількість разів за все це. Чи багатьох, так би мовити, відсіюють в цьому процесі, саме коли етапи ці всі проходять і так далі? Чи багато хто не потрапляє, хто б хотів? В принципі, ну, в процентному співвідношенні досить велика кількість залишається, кажуть, за бортом, тому що проходять найкращі, найсильніші, найрозумніші. Зрозуміло. Ну, а коли вже все-таки потрапляють у ваші лави, як взагалі триває підготовка, скільки готують, де готують? Готують, їдуть кандидати на 4-місячне навчання у Верещицю, це біля Львова, там на базі Львівського університету національних справ. Процес, в принципі, навчання цікавий, тому що ми недавно відвідували наших кандидатів, всі задоволені, в принципі, веселі, знаєте, вони згуртовані. От, якщо йде, наприклад, одна хвиля набору, вони потім як сім'я там разом живуть, спілкуються, навчаються, харчуються все разом. І перші наші пташки, так скажемо, вже вилітають 19 грудня. Це буде перший року. Випуск. Да. Нещодавно буде... святкували другу річницю, і тут вже нове. Скільки нових працівників у патрульній поліції буде? Перший етап буде 30 чоловік, 30 кандидатів виходять. Вже підготовлені? Да, вже і це кожний місяць випуск. Який, ну, звичайно, вже не така кількість людей буде, все менше і менше. Але, кажу, проходять найдостойніші.
Чи багато все ж таки охочих зараз, бачите, можливо, по заявкам, скільки НКАД заповнюють, подають, приходять? Кількість бажаючих не така вже велика, як би нам хотілося. Тому що, в першу чергу, розмір заробітної плати такий і залишився, як і був, грошового забезпечення. 2 роки тому назад 8 тисяч, і зараз це... Трошки різні речі, насправді. Ну, обіцяють суттєве підвищення. Так, варто сподіватися. Так, Дід Мороз принесе подарунки у вигляді. І для діючих працівників, і для майбутніх полісменів. Все буде по-новому. Так. Які переваги також для працівників патрульної поліції? Чому варто йти працювати туди? Ну, це за внутрішнім бажанням, для переконання кожної людини, хто що в цьому житті хоче зробити. В основному, найважчий етап – це етап співбесіди, коли безпосередньо члени комісії спілкуються з майбутніми поліцейськими і всім задають оце питання, чому ви хочете все ж таки бути. Ну, і такі питання, бо в мене там родичі працюють в поліції, бо ще, не проходить такий варіант. Має бути внутрішнє переконання, що люди бажають… Ну, все ж таки, що змінювати, напевно, так? Змінювати, допомагати людям. В першу чергу це спонукає їх до цієї професії. Клас. Ти, знаю, Женя, також колись мріяв потрапити у лави поліцейських. Ще все забрано, набір ще триває. Я не знаю, як з фізичною підготовкою ти впораєшся, але я в нього вірю на 100%. Цьому не вчать. А ви працюєте саме в комісії цієї попередньої? Ні, ні. Ну, все ж таки, я думаю, перший раз з колегами спілкуєтеся. Чи бувають якісь такі девакуаті, наче випадки, коли приходять судимостями і там кажуть, що хочемо працювати в поліції або щось подібне? Ну, перед тим, перед допуском до співбесіди, ми на кожного кандидата даємо запит по спецперевірці. Чи були вони судимі, по яким статтям? Так що, в принципі, приходять уже адекватні. Пане Олександре, до вас перейдемо. Розкажіть, будь ласка, про відділ безпеки дорожнього руху, який був нещодавно створений, і з якою метою саме його створили? Ну, в зв'язку з додатковими покладеними функціями на департамент патрульної поліції, з вересня місяці був сформований відділ безпеки дорожнього руху, до якого входять функції щодо контролю за станом утримання вулично-шляхової мережі по області в цілому, навіть не в межах патрулювання, як патрульна нас патрулює, а в межах цілої області, контроль за пасажирськими перевезеннями, пасажирським транспортом, дозвільна система, ті, що Нацполіція надає відповідні дозволи на перевезення негабаритних вантажів, погодження маршрутів руху перевезення небезпечних вантажів, а також контроль за утриманням як доріг, вулиць, рекламоносіїв, встановлення об'єктів дорожнього сервісу, тобто великий комплекс таких повноважень. І з вересня місяця вже цей відділ запущений. На даному етапі 10 працівників працює в цьому відділі. Функцій багато. От, повноваження якби є. Відділ новий створений. Тобто працюємо, були здійснені осінні обстеження. Виїжджали в всі міста області, провели обстеження, побачили всю картину. Яка організація дорожнього руху? Що ви саме робили? Наприклад, неправильно встановлені дорожні знаки. Ми під час комісійних обстежень спільно з представниками дорожньо-комунальних організацій, а також органами місцевої влади, ми звертали увагу, яка організація дорожнього руху в місті, які необхідні дорожні знаки, які знаки, наприклад, пошкоджені або їх не вистачає, вносили якісь перспективні проекти, якісь нові розробляли схеми для вдосконалення організації дорожнього руху. Багато таких проєктів було нами започатковано в місті Ужгороді, в місті Мукачеві. Це колові розв'язки, там розробка односторонніх, впровадження односторонніх рухів. От, будівництво нових світлофорних об'єктів, які, наприклад, в місті Ужгороді планується, а якщо не в цьому році, то в слідуючому. Колові 2 розв'язки планується, це площа Кирпи і перехрестя Легоцького Бабяка. Мукачі так само ми проводили обстеження, де побачили теж ряд таких проблемних питань, де необхідно, наприклад, дорожні знаки поновити або встановити, особливо біля дитячих закладів, де дуже багато не вистачає. Таких пішодні переходи, знаки, світлофорні об'єкти, можливо, десь треба реконструювати. Тобто комплекс таких проблем, них питань, які були виникли, які ми на це звернули увагу органів місцевої влади, запропонували нові свої бачення, направили відповідні інформації, в даному напрямку працюємо. Зараз в нас загальнодержавно йде, проводиться така профілактичні заходи загальнодержавні, це перевізник «Зима». Це покликано тим, що дуже багато здійснюється дорожньо-транспортних пригод за участю пасажирських перевезень тяжких,
Тому по всій державі проводяться такі профілактичні заходи, в тому числі і по території Закарпатської області. Наприклад, на даний момент, можу сказати, біля 40 водіїв вже притягнуті до адміністративної відповідальності за порушення прав перевезення пасажирів. В тому числі три керівника, механіки і керівники підприємств теж за випуск транспортних засобів, технічних справних теж були притягнуті до адміністративної відповідальності. Тобто робота продовжується, це з 17 листопада по 17 грудня. Хотів вас також запитати, знаємо, часто є такі перевізники, а приватники на них кажуть, що саме десь там біля автостанції вони стоять, там також набирають людей і везуть на своїх власних, не маючи на це, як я розумію, дозволів різних. Чим небезпечні такі поїздки? Саме знаю, що Укртрансбезпека разом спільно з управлінням патрульної поліції це контролює. Часто водії також переобладнують якось свої транспортні засоби, більше місць там додають і так далі. Чим може взагалі закінчитися така поїздка, коли немає відповідних обстежень, дозволів і так далі? По-перше, управлінням патрульної поліції спільно з Укртрансбезпекою проводяться такі відповідні рейди перевірки, це щотижнево. І спільно, коли показали ці рейдові перевірки, виявляються такі порушники, які, не маючи ліцензій, не маючи інших відповідних документів на здійснення таких пасажирських перевезень, а також, як показало, переоблаштування автобусів, додаткові сидіння ставлять, блокуються задні двері, резина не відповідає, наприклад, зимовим цим умовам. Також ті, що набирають пасажирів, вони за них не відповідають. Коли ліцензіат їде, то він повинен відповідати за безпеку, він повинен страхувати водіїв, тобто перевізник цих пасажирів, і є відповідна відповідальність. То таких, як вони називають, нелегальні перевезення, то вони здійснюють, наражають на небезпеку як учасників дорожнього руху, так і тих пасажирів, яких перевозять. Тому і були проведені декілька нарад в облдержадміністрації і в меріях щодо такого контролю і посилення контролю за такими нелегальними перевезеннями. Сформована відповідна комісія і буде працювати вона з різних структур, з різних служб, не тільки Укртрансбезпеки і поліції. Тому ми будемо з цим явищем деякими мірами боротися, щоб унеможливити такі перевезення. Чи вдалося мінімізувати кількість перевізників за цей період, доки патрульна поліція працює? Можливо, поменшало на дорозі, можливо, когось навпаки притягали повторно до тієї самої відповідальності. Є такі випадки і повторності. Мінімізація ми можемо визначити в тому, що дещо зменшилася аварійність з пасажирським перевезенням. Це, можна сказати, фактор роботи, який йде на покращення, тому що аналізуючи, порівнюючи з минулими роками або навіть першим півріччям, який аналіз був у нас дорожньо-транспортний перевод з пасажирським перевезенням на території області, то спостерігається, хай і незначний, але спад зменшення аварійності. Тобто, можна сказати, що в деякій мірі це профілактичні заходи впливають на ці речі. І проводяться щомісячні практично наради в примеріях з перевізниками, на це акцентується увагу. І зараз під час, я вже наголосив, що під час цих відповідних перевірок рейдів, як під час перевізних зима, ми теж на це звертаємо увагу, будемо бачити всю, яка буде картина у нас на кінець цих міроприємств, і потім будемо заслухувати цих відповідних керівників, або навіть притягувати до адміністративної відповідальності за порушення чинного законодавства. А як пасажири реагують на такі перевірки, на такі рейди? Чи розуміють вони і поліцейських, і управління Укртрансбезпеки? Чи все ж таки стають на захист водія в такому випадку зазвичай? Ясно, що коли десь зупиняється за порушення правил дорожнього руху водія автобуса, що він порушив, то ясно, що пасажири не можуть зразу зрозуміти, за що його зупинили і проводять з ними бесіду. То патрульні роз'яснюють порядок зупинки, що це наражає на безпеку вас. Багато з розумінням відноситься, багато хтось нерозумінням, хтось спішить, десь хтось не розуміє чому. Тому більшість ми проводимо таких перевірок автобусів, наприклад, на кінцевих зупинках, а в режимі патрулювання або цьому тільки за порушення правил дорожнього руху, або якщо є якісь відповідні підозри, що даний перевізник здійснює нелегальне перевезення. Зрозуміло. Дякуємо вам за візит нашої програми. Ще наостанок побажання від вас глядачам. Тим більше зараз свята наближаються дуже стрімко. Наші побажання безпечної їзди, хороших свят, щоб наші краяни були здорові, сильні, впевнені. І все найкращого.
І від вас подіяно. Нам бажаємо побільше кандидатів, а вам приємного, позитивного дня. Ой, вам також. Дякую, все найкраще. Бажаємо, прощаємося з нашими гостями, але не прощаємося з вами. Буквально за декілька хвилин традиційно знову повернемось до вас.